Драгобрат – самий високогірний лижний курорт в Україні. Він розташований з 1400 до 1700 метрів над рівнем моря. Кілька підіймачів допомагають добратися до вершин гір, стіг та жандармів. Драгобрат окутаний хмарами, і це дає гарну погоду для катання на лижах, сноубордах та інше. А які гарні схід та захід сонця можна тут побачити і милуватися неймовірною природою. Безліч чудових фото та відео можна зафільмувати на пам'ять. Драгобрат – це найдовша сніжна зима в Україні. Тут сніг можна побачити навіть у червні та пограти в сніжки.